В среду в исполкоме состоялось заседание оргкомитета по подготовке 35-й годовщины аварии на ЧАЭС. Начали с информации, которую озвучил мэр города Фомичев, о заседании оргкомитета общегосударственного калибра, который готовит документы к решению Кабинета министров. Выступить никому практично не дали, окрім ветеранських організацій чорнобильських. І акценти були зрозуміли, і це є пріоритетом номер один – соціальний захист і відновлення тих гарантій державних, соціальних гарантій для учасників ліквідації, постраждалих від Чорнобильської трагедії, тому що вони просто вже знівельовані відсотків на 80, на мій погляд, з того, що було в початковому варіанті. Тому акценти робили саме на цьому, щоб внести відповідні зміни до нормативних актів, підзаконних актів, які регулюють саме соціальне забезпечення всіми пільгами, які були гарантовані на початковому етапі для учасників ліквідації і осіб постраждалих від Чорнобильської трагедії. То, що було наработано на нашому засіданні Славутичського оргкомітету, було підготовлено і віддано в письменному виді наверх. Но учли не всі пожелання. Ми, як місто, повинні в першу чергу відстоювати інтереси своїх громадян і відстоювати інтереси своєї громади в тому, що проводить держава. Славутич сьогодні місто, яке має найбільшу кількість учасників ліквідації постраждалих від Чорнобильської катастрофи, якщо рахувати на 100 тисяч населення міста. Перерахунок на 100 тисяч населення, ми однозначно номер один в країні. Другий важливий меседж, який я хочу, знову ж таки, щоб ми з вами розуміли, Чорнобильська трагедія – це найбільш відома трагедія в усьому світі. І це найбільш відома історія про Україну, яку знає весь світ. І ми повинні її використовувати для того, щоб увагу залишати в полі зору світової спільноти. Це дуже важливий акцент, який треба обов'язково мати в голові, коли плануєш заходи і загальнодержавні, та й міського рівня в тому числі. Це те, що привертає увагу і дає нам можливість використовувати увагу світу по вирішенню наших проблем. Тому от в цьому контексті була пропозиція від нас включити в перелік тих, кого нагороджують щороку до кожних роковин, окрім учасників ліквідації, тих, хто безпосередньо приймав участь в ліквідації наслідків постраждалих. Ще й тих, хто висвітлював в засобах масової інформації, через інші проекти, історію самого Чорнобиля, історію аварії, історію відродження Чорнобильської зони. Це і фотографи, це і відеооператори, це різні засоби масової інформації. Це ті люди, які писали книги про Чорнобиль, ну і врешті-решт, як то, мабуть, топова інформаційна подія, серіал «Чорнобиль» від HBO в позаминулому році, який повернув увагу до Чорнобиля всього світу. І наша пропозиція була дуже змістовна і зрозуміла нагородити і подякувати і цим людям також. А представників каналу HBO запросити до України на 26 квітня і вручити цю нагороду, можливо, на рівні навіть президента України. Пропозиція була саме така, що приверне увагу, знову ж таки, до нашої країни, того ж самого каналу HBO, того ж самого світового лідера в засобах масової інформації. І, безусловно, важливо, щоб в мероприятиях українського масштабу був задіяний і Славутич. А то, що проходить у нас регулярно в місті, к цій даті хотілося б проводити на общегосударственному рівні. Акцентували увагу на тому, щоб ніч пам'яті була не лише для Славутича, а була для всього світу. Мова йде про онлайн-режим, зрозуміло, що ми не можемо привести весь світ в Славутич і вшанувати пам'ять наших ліквідаторів на центральній площі міста, тим більше, що пандемія і які будуть обмеження діяти на 25 квітня, ми ще не знаємо. Але я розумію, що Славутич вийде на площу і поверне ніч пам'яті в тому варіанті, в якому вона була до минулого року. Ніч пам'яті в Славутичі відбудеться, і хочеться, щоб увага до цього була від усього світу. Це справді чутливо, це справді емоційно. І це те справжнє, що відбувається в частині вшанування пам'яті загиблих в Чорнобильській катастрофі. Я не хочу сказати, що всі інші мітинги, реквієми, вони не такі важливі, вони важливі також. Але мені здається, найчутливіше і найемоційніше – це Славутич.
це Славутич, тому саме цю подію ми пропонуємо зробити одною із ключових щодо трансляції в засобах масової інформації, як в інтернет-мережу, так і на ключові канали не лише України, але бажано і світу. И даже те мероприятия, которые запланированы нашим оргкомитетом, но по разным причинам не войдут в общий государственный уровень, в Славутиче все равно будут проходить традиционно. В Славутиче проживает 3325 участников ликвидации последствий аварии. Есть предложение мэрии, чтобы все участники ликвидации последствий аварии к этой дате получили юбилейные медали. Во главе угла остается вопрос о финансировании данного проекта. По линии отдела образования 26 апреля в понедельник во всех школах города в 5-11 классах пройдут уроки Чернобыля. И здесь многое зависит от учителей. Главное – уйти от формализма, чтобы детям было интересно. Готовится мероприятие и для учеников 1-4 классов. Есть предложение зажечь свечу в окнах, оставив традицию прошлого года, но сделать это 25 апреля в 23:00, чтобы желающие смогли собраться на центральной площади, где будут проведено несколько зрелищных акций. По линии отдела спорта и молодежи пройдет 17 мероприятий, в том числе и традиционный полумарафон. Он будет перенесен на 17 апреля, ближе к юбилейной дате. Главная сложность для всех спортивных турниров в Славутиче – это размещение и поселение спортсменов. Нужно как минимум каждому соревнованию 300-350 мест. Что касается комнаты Припяти – под названием «За день до», то, как вариант, возникло еще одно предложение, чтобы туда вошла декорация уголка. Мы хотим сделать кухню, бо все разговоры відбувались завжди на кухне. Зараз в Фейсбуке, а тогда на кухне. То есть, відтворити таку частину квартиры, где можно будет спілкуватись з живыми участниками тих подій. И мне кажется, это будет очень классный захід до 35-х роковин и постоянно діючих экспозиций. Есть и другие интересные идеи. Начиная с следующего совещания, которое будет проходить в онлайн-режиме, в оргкомитет будут привлечены по желанию представители АРСа, ЧС и Государственного управления зоны отчуждения.